Миколаєві встановили меморіальну дошку. В Миколаївському апеляційному суді оголосили рішення у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дінішка. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В Миколаєві встановили меморіальну дошку на честь загиблого учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Життя воїна, який пройшов бої на Донбасі, обірвало онкозахворювання. За ініціативи навчального закладу, родичі військової частини морської піхоти та за фінансової підтримки одного з агропідприємств Миколаєва на фасаді Вищого професійного училища суднобудування встановили меморіальну дошку на честь його випускника – учасника антитерористичної операції Сергія Аркуша. Повертається в стіни училища, повертається до навчальних класів, аудиторій, майстерень, до всього життя в училищі і буде завжди служити прикладом мужності, виконання військового обов'язку та своєї військової присяги. Сергій Аркуш, позивний «Краб», був командиром зводу 1-го окремого батальйону морської піхоти 36-ї бригади. Брав участь в операціях на Донбасі, зокрема в Маріуполі. Про загиблого, з яким пліч-опліч йшли на службі, розповідає побратим Сергій Мажура. Він був веселий, життєрадісний. Який він був? Та веселий і життєрадісний. Він ніколи не панікував. Він завжди підтримував молодь і коли до нього звертались, завжди допомагав. На одному з завдань в зоні антитерористичної операції Сергій Аркуш отруївся, що призвело до онкологічного захворювання легенів. З раком чоловік боровся близько року. У 2017-му його не стало. Якщо чесно, то для нас це все взагалі як-то... Якщо чесно, то для нас це стало несподіванкою. Так, я знав, що Іванович захворів, лікувався, чув, що одужував, аж раптом новина, що його не стало. Морпіху було 54 роки, без батька залишилось троє дітей. Для 20-літнього сина тато був зірцем для наслідування. Наразі хлопець несе службу в Нацполіції України. Для мене батько настоящий герой, тот чоловік... Для мене батько справжній герой, та людина, якою я б хотів бути в подальшому. Він – гордість мого життя, моя рідна людина, яку я завжди носитиму у своєму серці і ніколи не забуду. Катерина Балєєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді відбулося засідання у справі Геннадія Сидоренка та Сергія Дінішка. Суд оголосив вирок. Засідання розпочалося з останнього слова підсудних. Просто прошу вас бути об'єктивними в розбирательстві цього діла, не так, як це зробила Мамаєва, яка закрила все глаза, непонятно лично мені, за що два роки ми знаходимося в СІЗО. Я можу хочу бути більш гуманним. Якщо справедливо, то я думаю, всьому подтверджати мені і все. І, ну, я не себе ще мала за того, чого я не робив. За що я сиджу два роки просто? Судді пішли до нарадчої кімнати. За 5 хвилин суддя Олена Фаріонова зачитала вирок. Керуючи статтями 376, 404, 407, 409, 410, 412, 415, 424, 502 КПК України, суд постановив. Апеляційні скарги обвинуваченого Дінішка, Сидорчук, захисників Сидорчук та Качана задовольнити частково. Вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 25 липня 2018 року відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Запобіжний захід у відношенні Дінішка Сергія Олексійовича та Сидоренка Геннадія Сергійовича тримання під вартою залишити той же та продовжити строк тримання під вартою на 60 діб до 13 квітня 2019 року. Позивач у справі Сидоренка та Дєнішка Денис Барашковський говорить, такий перебіг подій для нього був очікуваним. З приводу вироку я можу сказати, що це було зрозуміло, що діло розвалювалося з самого початку, коли переходили до судових засідань, кілька улік важливих та документів взагалі зникло.
Але вони не вийшли з залу суду завдяки принциповій позиції та тому, що я їх впізнав на 100%. Суд повертається до центрального суду, і я вже буду вимагати і більш жорсткої статті, насправді тій статті, на яку вони напрацювали своїм нападом та змогами мене вбити. Та буду вже більш принципово всіх свідків та по ділу, які проходили по справі, щоб всі були допитані. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року біля будинку на вулиці Адмірала Макарова двоє чоловіків бризнули в обличчя Дениса Барашковського з газового балончику та двічі вистрілили з травматичної зброї. Денис Барашковський впізнав нападників, але Геннадій Сидоренко та Сергій Дійнішко свої провини не визнають. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. А я нагадую, що 20 лютого у зв'язку зі спецефіром, присвяченому річниці пам'яті Небесної Сотні, випуски новин на телеканалі Миколаїв виходитимуть о 13:00, 15:00 та 21:00 годині. Я прощаюсь з вами. Гарного вам дня!